Одержала жила від міськради квартиру, але в ній не проживає. Приватизувати, схоже, не спішить. Квартира руйнується, сусідам клопіт. В нашу редакцію звернулась лучанка, яка живе на вулиці Ківерцівській. І вже кілька місяців намагається достукатись до своєї сусідки. Досі безрезультатно. В чому ж причина, побачила Олена Лещук. Був грибок, я зразу не могла зрозуміти, чого. От пройшло кілька років, знов грибок. Місяць після ремонту, а квартиру пані Віри треба знову ремонтувати. Новенькі шпалери тут же покриваються грибком. Причина, каже жінка, в сусідській квартирі. Майстер пояснила нам, що це залежить від того, що ця стіна, тут капітальна стіна. Грибок в'ївся аж в саму стіну. Йдемте на кухню, там ще краще. От, будь ласка, це межує з її кухнею, з тією квартирою номер 2. Будь ласка, вона, ця стіна. Ми не можемо її взагалі побілити. Якщо ми наносимо фарбу, фарба сипеться, робиться мокрі ці п'ятнишка і воно взагалі сипеться. Зайшли до неї додому, стоїть велика миска з водою, вода лється через верх, повністю кухня вся мокра. От якраз в тому місці, якраз в тому місці напроти. А можемо пройти на вулицю, подивитися, яка з вулиці та квартира гарна в лапках. В сусідній квартирі вже роками ніхто не живе. Це помітно аж з вулиці. Штукатурка обвалюється як ззовні, так і зсередини. Раніше помешкання належало до підмінного фонду. Міськрада приблизно понад 20 років тому надала цю квартиру лучанці Лідії Прохорук. Але та в ній не живе і, схоже, навіть не доглядає. Пані Віра каже, на її дзвінки сусідка не відповідає. Її вікно. Ну, якщо це можна назвати вікном. Ну, бачите, яке воно? Тут людина може жити? Ну, зніміть на телебачення. Там фактично навіть штукатурка на підлозі валяється, все обсиплено. І віник на підлозі. І навіть вона не зметить. Вона працює в школі прибиральниці. Я дзвонила в школу, коли в неї обірвався той дашок. Він же ж може, вибачте, буде дитина йти, махне вітер і все. Хто має цим всім займатися? Тільки власник. Нема. Оце я її просила. Кажу, Ліда, ну ви ж візьміть, приберіть хоча б оце. Всередині ви собі не уявляєте, що там робиться. Там речі, сморід. Бо я заходила в ту квартиру, вона мені дозволяла. Я один раз заходила туди, ото бачила ту миску, де вода розливається, тече на пол все мокре. І заходила в ту квартиру. Там антисанітарія, там грязно. Там неможливо бути 5 хвилин. Комісія житлово-комунального господарства приходила. Мені дали відповідь, що вони з нею поговорили. Але, як то кажуть, візи нині там. Пані Лідія квартиру так і не приводить в порядок. Сусідка зізнається, боїться, аби згодом не обвалився і весь будинок. Зараз буде зима. Зараз погодні умови зміняться, не буде тепло, почнуться дощі, там вікно без скла. Тут невідомо що, і зараз ота сторона будинку, вона може спокійно завалитись. І все. І будемо мати. Жінка каже, вже ладна за власні кошти вивезти сусідці зі стін грибок, аби та лише йшла на зустріч. Купила спеціальну для неї. Попросила, щоб обробити стіну з цієї сторони, з другої сторони, з її сторони. І вже пройшло місяців два, може й більше, з травня місяця. Далі вона на контакт не виходить, трубки не бере. Я її просила скільки, що я не хочу там, ваш порядок мене не стосується. Що у вас там робиться, речі, мене теж не стосується. Дайте мені можливість обробити стіну грибком, від грибка, засобом спеціальним. Я його купила, він не дешевий. Но я, вибачте, її в руки боюся його дати. Із-за того, що я не впевнена, що вона це зробить. Сама Лідія Прохорук пояснює ситуацію. Каже, раніше мала житло на вулиці Дубнівській. Мала капремонт робити. І нас переселили сюди. А Гунчик забрав цю територію, колишній директор того заводу, забрав територію. І сам нічого не зробив. І так ми лишилися там. І я до сих пор приписана на Дубнівській. А зараз та хата, що на Дубнівській, її немає? Немає. Вони її що, знесли чи як? Взагалі знесли, навіть вже це є, травою заросло. А чого знесли, на якій підставі? Ну не знаю. Знесли, будинок розвалили, бо ще не ремонтували нічого. І оце дали вам квартиру на Ківерцівській, так? Так.
Зараз жінка живе у дочки. Чому не підтримує лад у квартирі на Ківерцівській, пояснює. Сама в цьому нічого не зроблю. А син до того, як пішов до війська рік тому, був в Луцьку, так? Так. Да. А чому ж тоді, коли син був, ніхто нічого не зробив? Ну, він на роботі весь час теж. Ордер дали на прописку на мене і на сина. Син зараз військовий, а без нього не хочуть прописувати. У міськраді кажуть, син може зробити доручення і оформити прописку. Може звернутися в ЦНАП, дати той ордер і їх прописали. Потім по переліку документів ЦНАП подала документи на приватизацію і приватизували. І все, і ти власник, займайся, вчиняй будь-які дії. Наразі жінці дали ще один шанс, аби привести квартиру до ладу і не довести будинок до аварійного стану. Якщо зрушень ніяких не буде в цьому плані, будемо ставити питання про позбавлення її права на це житло. От таким чином. А тоді виконавчий комітет буде приймати рішення, кому його надати іншій особі згідно з чергою. Вже домовилися на ці вихідні. Там знайомі хлопці, то прийдуть, то будуть допомагати мені все. Завтра на 7 годину, то на 8 прийду, от, і вона мені побризкає той грибок, сусідка. Олена Лещук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.